на телеканалі «Буковина». У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Мої вітання. Зміни до бюджету на 2017 рік зібралися розглянути депутати Чернівецької обласної ради. Для цього скликали позачергову сесію. Та поміж тим до порядку денного внесли ще з десяток питань, які накопичилися у міжсесійний період. Вони, зокрема, стосувалися призначень керівників медичних комунальних установ. Вікторія Лупай продовжує. У Чернівецької області з'явилися додаткові гроші. Це державна субвенція у розмірі 66 мільйонів гривень. Для того, аби можна було освоювати ці кошти, необхідно було внести зміни у цьогорічний бюджет. Їх планують спрямувати здебільшого на завершення об'єктів капітального будівництва. Це додаткові кошти на доступні ліки, це нова субвенція на придбання та ремонт житла для дитячих будинків сімейного типу для дітей-сиріт. Це так само додаткові кошти на добудову перинатального центру, це кошти на завершення будівництва школи в селі Йорданеште Глибоцького району. Без дискусій, ухваливши це питання, депутати внесли до порядку денного ще більше трьох десятків, які були запропоновані колегією облради. Низка стосувалася кадрових призначень. Депутати кандидатури не обговорювали, одразу голосували. Відтак, шість комунальних закладів краю отримали керівників. Анжелу Каленчу призначили головним лікарем Чернівецького обласного центру служби крові. Валентина Пріску – головним лікарем Чернівецької обласної консультативної стоматологічної поліклініки. Андрія Попадюк головним лікарем обласного центру здоров'я і Люта Щука – головним лікарем Чернівецького обласного клінічного онкологічного диспансеру. Ларису Нікорич – директором обласної науково-медичної бібліотеки та Світлану Матейчук – головним лікарем обласного дитячого протитуберкульозного санаторію «Садгора». Всі вже тривалий час тимчасово виконували обов'язки керівників цих установ. Щодо інших медичних питань, які також ухвалили обранці – затвердження регіональної програми боротьби з онкологічними захворюваннями на 2017-2019 роки. Станом на сьогодні обласний онкологічний диспансер тільки на межах 15-20% має забезпечення тими чи іншими лікарськими засобами. Регіональна програма в цілому розрахована на 3 роки, щорічно фінансування в 10 мільйонів гривень, і ці кошти, власне, з місцевого обласного бюджету, вони передбачені на 3 обласних заклади. Це обласний онкологічний диспансер, який є основним при виконанні цієї програми, основним лікувальним закладом, це обласна дитяча лікарня і лікарня швидкої медичної допомоги. Також депутати проголосували за створення комісії з оцінки корупційних ризиків у Чернівецькій обласній раді. Деякі депутати та голови ОТГ клопотали, аби на нинішньому пленарному засіданні розглянули і зміни до перспективного плану об'єднання громад. У законі про процес до об'єднаних територіальних громад є така норма, що можуть бути на вибори тільки громади, які включені в перспективний план. І сьогодні ми, якщо цього процесу не запустимо до кінця вересня місяця, то ті напрацювання, які в області, просто відтягнуться на довгий період. Місія не готова, але в той же час давайте візьмемо зобов'язання, що до кінця цього місяця, вересня, ми проведемо чергову сесію, яку присвятимо безпосередньо цьому питанню. Тож вирішили до цього питання повернутися пізніше, задля цього скликати 28 вересня позачергову сесію. А далі не обійшлося і без обговорення нещодавніх резонансних подій – приїзду Саакашвілі до України. Деякі обранці звернулися до колег з пропозицією написати звернення до президента України з проханням повернути йому українське громадянство. Ми закликаємо своїх колег-депутатів з місцевих рад стати на захист демократії та верховенства права в нашій державі. Ми не захищаємо Саакашвілі, не захищаємо демократію в нашій державі. Цю пропозицію депутати довго обговорювали, втім так і не підтримали. Окрім того, під час засідання сесії достроково склали свої повноваження двоє депутатів обласної ради – Віталій Балта та Михайло Нікітін. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». До Чернівців приїхав лідер руху нових сил Міхаїл Саакашвілі. На центральній площі о 18-й годині він зустрівся з буковинцями. На зустріч прийшло близько тисячі людей. У своєму виступі політик, зокрема, сказав, що народ має об'єднатися у боротьбі проти влади.
Нагадаємо, політик 10 вересня перетнув кордон України. Прихильники Саакашвілі прорвали оточення силовиків на пункті пропуску Шегині та провели політика на територію України. У Державній прикордонній службі заявили, що під час цього постраждали кілька бійців Національної поліції і прикордонної служби. Генеральний прокурор України Юрій Луценко пообіцяв притягнути до відповідальності учасників акції. До сьогодні Саакашвілі перебував у Львові. Прихильники політика кажуть, що він розпочинає всеукраїнський тур. Що це може означати, ми поцікавилися у відомого буковинського політолога Ігоря Буркута. Наскільки законно він отримав громадянство? По-друге, мене цікавить, наскільки законно він був його позбавлений. Бо і тут, і там є певні моменти досить слизькі. Потім, перебуваючи без громадянства на території України, а він позбавлений і грузинського громадянства, в якому він статусі? Важлива проблема. Якщо людина хоче впливати на політичне життя країни, то вона, мабуть, повинна бути громадянином цієї країни, як мінімум. Тобто, це ситуація дуже складна, і мені здається, що саме цей варіант був прописаний далеко за межами України, і нічого доброго він Україні не несе. Справа в тому, що є багато політичних сил, зацікавлених в розхитуванні ситуації, з тим, щоб найближчим часом провести парламентські вибори, а якщо вдасться, то й президентські. Звичайно, сам Михаїл Ніколозович, він не може претендувати ні на парламентське місце, не будучи громадянином України, ні тим більше президента України. Значить, за його спиною стоять якісь інші сили. У Чернівцях лунала тривожна сирена. Перевіряли стан системи оповіщення населення. Раніше робили це раз на рік, тепер же з огляду на ситуацію в країні такі заходи почастішили. Як усе пройшло, бачила і чула наша знімальна група. Тривога усім у сховища. На наступ якийсь чи що? Так, треба ховатися. І що ви думаєте ховатися? Ну, я думаю, у вокзал забіжчи зараз. Не знаю, що приїхали. Мені здається, що там грабують. Грабують, наверное, кого-то. Банки, що-то ще. О 14.00 у Чернівцях та й усій Буковині почали вити сирени. Рятувальники та владники просять людей не панікувати, адже це звичайна перевірка систем оповіщення. Звучала система із даху Чернівецького вокзалу не більше 5 хвилин. Опісля система оповіщення населення затихла. Про тривогу буковинців повідомляли завчасно. Ну, я слухав по радіо, в понеділок об'являли. Що ж робити, якщо такі звуки будуть не за планом? У перехожих виникає тільки одна думка. Ховатися. Дати бомбу сховище. Певно, я десь йшла, там, де більше народу. Однак, якщо сирена і далі зазвучить, громадяни мають негайно увімкнути телевізор чи то радіо і, власне, почути, що загрожує місцевості. Загалом у Чернівцях мали спрацювати 18 сирен, ще 14 в районах області. Чиновники поки що очікують надходження інформації щодо справності приладів. Та кажуть, система оповіщення давно застаріла, а знайти нові деталі не так і просто. Вже понад 25 років вийшли вже з експлуатації, вона підтримується на тих договірних умовах. Одним, що у нас є, це ми закупили СМС-систему, яка дозволяє певну кількість абонентів залучати при надзвичайних ситуаціях, при доведенні штурмових попереджень. В управлінні цивільного захисту населення зазначають, раніше перевірки систем оповіщення робили раз на рік, та тепер через події на сході проводять такі заходи щокварталу. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал Буковина. 79-річний чернівчанин скаржиться, що його сусіди незаконно приватизували частину його дачної ділянки. За його словами, один із них пересуває межу, яка розділяє їхню територію. Чоловік каже, сусіди неодноразово погрожували йому і навіть отруювали рослини у саду. Подробиці конфлікту далі в сюжеті. 34 роки тому пан Мирослав, аби відпочити від міської метушні, придбав земельну ділянку площею 4,72 квадратних метрів у мікрорайоні Рожа. Вона розташована на території садівничого товариства «Ентузіаст». Сусіди Русінко і Лиськів
стали того, значить, претендувати, а може ти відпустиш нам ділянку, я ж купив не для них, а для себе. Значить, тоді голова товариства каже, зібрали товариство і каже, побудуй огорожу. Я, коли став будувати огорожу, голова, значить, сказав, відступи від тої межі, що є, щоб вже було ясно, що та огорожа на твоїй ділянці. І я відступив так 60-70 сантиметрів. Та попри це, один із сусідів почав пересувати межу, каже чоловік. От вона межа була, ширина її 50 сантиметрів. Зараз дозволено, що можна навіть і межу розкопати. Ну, 25 сантиметрів одному сусіду, 25 другому. Значить, він сперва її розкопав і приблизився до моєї огорожі. Із ділянки 4,33 сотик стало вже 4,47. І ще раз пересуває, і вже отримує акт на 4,52, і забирає мою огорожу. Тут були залізобетонні плити, він собі виложив на свою ділянку. Пан Мирослав стверджує, інший же сусід незаконно приватизував частину його дачної ділянки, де знаходиться будинок. Зламували мій домик. І казали, що я мушу його розібрати, тому що, то мене посадять в тюрму, якщо я не розберу. Бо він же по акту є власність Русінка і власність цього, розумієте, Лиськіва. І моя ділянка, одна третя вже знаходиться в власності Лиськіва. Я говорю, і суди то не приймали за законом, але воно далі є і далі продовжується. Пан Мирослав каже, сусіди незаконно зробили акт на земельну ділянку. Щоб отримати метри землі, які йому належать, чоловік судиться вже 20 років. Та безрезультатно. Дружина пана Мирослава розповідає, сусіди неодноразово отруювали рослини у їхньому саду. Квіти обробили. От, ну, тільки починають цвисти, вони починають там виривати, топтати. Отак. Приходиш, де коли дивишся, наробилася коло того і даремно. Так, просто обідно. І веду теж ночі зламували. І то прийшли, ми щось з собою замітили. Якраз з чоловіком прийшли і дивимося, що якось так двері. Я відкриваю двері, а дивимося, а ті відкриті. О, так щось помітили. Що тоді. Ну і теж, що там приходили ці, так само міліцію визивали, і що, і вони познімали, і ніхто нічого з того не зробив. Хочемо, щоб скорше це все закінчилося. Щоб скорше все закінчилося, щоб нам віддали той акт на наш город 472, скільки нам положено. І щоб фактично, щоб ми могли щось собі загородити, щось робити, віддихати вже спокійно. Так, без судів, без нічого. Поспілкуватися із сусідами пана Мирослава нам не вдалося. Обидва будинки зачинені. Шукати правди пан Мирослав пішов до правоохоронців. Шевченківським відділенням Нацполіції було відкрите кримінальне провадження. Проводилося досудове слідство, однак справу закрили. В офіційній відповіді телеканалові про слідство та його результати йдеться. За результатами проведення досудового розслідування 21.07.2017 слідчим було прийнято рішення про закриття даного кримінального провадження на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України у зв'язку із відсутністю в діянні складу кримінального правопорушення. Наразі справа у апеляційному суді Чернівецької області. Поки триває її розгляд. Судді ситуацію не коментують. Альвіна Абрамчук, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Жахливе вбивство собаки під стінами чернівецького притулку для тварин – подія, яка сколихнула місто. Першим про неї в соцмережах написав директор установи Василь Виноградов. Далі один за одним почали з'являтися коментарі обурених чернівчан. Усі шоковані поведінкою невідомого чоловіка, який привіз тварину, щоб здати до притулку, але чомусь переїхав її автомобілем і втік. Шестикласник з Буковини нещодавно став кращим юним кінологом України. Разом зі своєю німецькою вівчаркою хлопчик виграв конкурс у Сумах. Розповів, дуже любить свою вегу, ніколи не скривдить і не покине у біді. Вега, лежать. Вега, стоять. Вега, сидіть.
А це Антоніна. Боніфацій в неї вже 9 років і без нього не уявляє свого життя. Я з своєю собакою вже за останні 2 роки об'їхала досить багато України. Це Лхаса Апсо, це собака тибетських монахів. Ми його з Дніпропетровська привезли. Та не всім собакам щастить знайти хорошого господаря. У чернівецькому притулку для тварин усі шоковані подією, яка тут сталася біля входу на територію установи. Компанію з цим собакам мав скласти ще один чотирилапий. Сюди до притулку його привіз невідомий чоловік. Але в останню мить дії, до яких він вдався, зовсім не піддаються людській логіці. Чоловік приїхав на дорогій іномарці. Виглядав пристойно, поводив себе адекватно. Розповідає пані Ярослава. Вона єдина, хто встиг поспілкуватися із гостем. Він каже, ось мені підкинули собачку десь півроку до року. І я би хотів, щоб її забрали. Я кажу, а ви не пробували десь її пристроїти, все. Ну, щоб... А він каже, ні, в мене, каже, є ротвейлер, я би її собі взяв. Але, каже, ротвейлер її розірве. Я кажу, ну, може, по сусідах десь. А він каже, у всіх сусідів є вже собаки. Чоловіка попросили зачекати 20 хвилин для оформлення собаки, тому що була обідня перерва. Він сказав, що посидить цей час в автомобілі, аби чотирилапий там не нашкодив. Але свої плани раптово кардинально змінив. Ось це відео візняли камери спостереження. І на власні очі все бачила Валерія. Я почала виходити і услышала хліп і собаки, як би вона вила. Я начала виходити, підходжу ближче, бачу, що він на ній вже і переїжджає її дважди. І вже почала біжати, але не встигла. Ну, собака умерла одразу в течение 5 минут, как бы. То есть, ну, переїхав намеренно її. Ці фото директор притулку одразу ж розмістив у соцмережі. Тепер чоловіка розшукує поліція. На даний час працівники Чернівецького відділу поліції перевіряють факти, надані заявником, та встановлюють особу чоловіка, зображеного на відео з камер спостереження. Ми, звичайно, долучимося до цього процесу. У нас були попередні досвід, коли до нас зверталися так само волонтери, коли було так само собаку жорстоко побили і там прутом. Людина теж розказувала, що вона відбивалася, хоча насправді це відбувалося на очах малолітніх дітей і ситуація була зовсім іншою. Ми писали з боку нашої організації лист, запити та інші речі. Більшість конфліктних ситуацій, які виникають, пов'язані з безпритульними тваринами, це майже завжди настрої серед людей. Ну, 60% є насправді якийсь особистісний фактор, а не так, як наскільки мішає сама тварина. Мені сьогодні дзвонили з поліції, да, справа прийнята, взята до уваги. І ну, вже коло звужується, де ця людина знаходиться. Номерів, звісно, ніхто не бачив поки що, але не так багато людей їздить на такій машині. Знову ж таки, обличчя цієї людини зафіксовано, безумовно. Марку автомобілю вже встановили, лишаються тільки номери автомобілів, але знову ж таки, той резонанс, який пішло там в соцмережах, і скільки людей, вже тисячі людей поширили, то є люди, які вже пишуть, що знають, що це за людина. Головне, аби справу довели до кінця, стверджують у притулку для тварин та відкрили кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Олександр Хмель, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». На Дністровському водосховищі неподалік села Пежівка Новоущицького району Хмельницької області чернівецький рибний патруль затримав браконьєра, який запороненими знаряддями наловив риби на суму понад 90 тисяч гривень. На жаль, на Дністровському водосховищі, попри підвищення штрафів за незаконний вилов риби, відчайдухи браконьєри все-таки виходять на воду сітками, особливо вночі. Одного з них і затримав чернівецький рибний патруль близько 4-ї години ранку. Бачимо сітки з рибою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми помітили човен металевий, значить, чекала машина легковий автомобіль. Там було 15 сіток, був човен металевий, значить, все це було конфісковано, составлено протокол. Чернівецький рибний патруль на водоймах Буковини лише 5 місяців. Які ж результати його роботи? Було викрито порушень 258 порушень, з яких були грубі порушення, незначні порушення. За 5 місяців вилучили 340 сіткоснастевих заборонених знарядь лову. Риба було 650 кілограм, яка була передана за цих 5 місяців в Хотинський
психонерводиспансер, а також монастирі, які знаходяться на території Чернівецької області. До суду було направлено 34 протоколи общою сумою збитків, нанесених рибному господарству, 332 тисячі 690 гривень. Чернівецькі рибоохоронці закликають громадян не порушувати правила рибальства. В разі їх виявлення прохання повідомляти на безкоштовну гарячу лінію, номер якої ви бачите на своїх екранах. Петро Голопа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Пісня «Легенда», популярність якої не стихає і досі. Її знають не лише в Україні, а й за її межами. «Червона рута» святкує своє 47-річчя. 13 вересня 1970 року композиція Володимира Івасюка вперше прозвучала на всю Україну у прямому ефірі чернівецького телебачення. Легендарну пісню про квітку надії співали у свій час зірки української естради – Василь Зінкевич та Назар Єремчук, будучи солістами ансамблю «Семирічка». 47 років тому, 13 вересня, із театральної площі у прямому ефірі чернівецького телебачення на всю Україну пролунала «Червона рута». Її виконали сам автор Володимир Івасюк разом з Оленою Кузніцовою в програмі «Камертон доброго настрою» в супроводі вокально-інструментального ансамблю «Карпати». До того і її разом з Івасюком виконала Світлана Юрченко. Він звернувся до мого керівника, він разом з нами їздив з концертами, і каже, можна твою співачку? До мене, каже, я хочу робити презентацію пісні в медичному інституті. Будь ласка, каже, і мене забирає її. І ми просто вийшли на сцену, я ж вчилася в музичному училищі, і мені, знаєте, прочитати з листа ноти або почути таку пісню, як ця, і вона запам'яталася відразу. Вірші, дуже мелодійна музика. І якось, і ми якось всю пісню відразу війшли з Володю, і зал так сприйняли гарно. Я навіть не можу вам зараз сказати, чому. Може вона того заслуговує. Тому вона стільки років стала майже гімном України. А у 1971 році «Червона рута» стає переможницею першої радянської пісні року. І невдовзі набирає шаленої популярності. Співають її і досі. «Червону руту» Антоніна почула по телевізору, коли їй було 3 роки. Каже, пісня відразу сподобалася, а її слова розуміє по-своєму. Тут описується почуття, справжнє почуття кохання. Наймолодшого, 6-річного учасника. З нагоди першого виконання пісень «Червона рута» та «Водограй» на театральній площі провели фестиваль української пісні. Духовий оркестр та співаки виконували народні та авторські пісні українською мовою. Альвіна Абрамчук, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті buковина.tv. Я ж з вами прощаюсь, бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось в ефірі.